Архієрейську грамоту підписано владикою ГКЄ Нілом за заслуги перед греко-католицькою громадою вручили депутату від фракції «Рідне Закарпаття» Віталію Смірнову. З приємного почали чергову сесію Ужгородської міської ради. Подякувати владики Нілу за таку для мене вкрай важливу відзнаку, але хочу додати, що ця відзнака стосується не тільки мене, а всього депутатського корпусу, зокрема нашої фракції політичної партії «Рідне Закарпаття». Перш за все, вона стосується того, що ми намагалися допомогти громаді зберегти їхні приміщення, які є в архівній довідці за адресою вулиці Миколи Гоголя, 11, а також допомагали єпархії, спілкувалися з організацією проведення в порядок і актуалізацією документів, які стосуються питань землекористування їхніми установами, церквами, організаціями, які знаходяться на території міста Ужгород. Для нас, для нашої фракції, вкрай важливо відзнати. 102% виконання бюджету за півроку. Додаткові надходження направлять на підтримку підрозділів Національної гвардії, ТРО та військової частини, що дислокуються в Ужгороді. Адже підтримка силовиків у воєнний час – першочергове завдання для громади. Також затвердили депутати низку цільових програм. Ви знаєте, що у зв'язку з військовим станом казначейство заборонено виплачувати кошти по капітальним видаткам, тому в кожної сесії Ужгородської міської ради йдуть зміни до того бюджету, який був прийнятий, з метою приведення в порядок фінансової дисципліни, яку нам диктує військовий стан. І також на наступні роки приймаються різного роду програми, зокрема щодо підтримки Збройних сил України і різних мілітаризованих формувань. Це і військомат, і батальйон територіальної оборони Закарпатської, і бригади військові. Ми намагаємося на кожній сесії виділити додаткові кошти, які можна спрямувати на те, щоб придбати автівки і інше матеріально-технічне забезпечення, необхідне воїнам на передовій. 200 бальників, а їх 53 у місті, вирішили заохотити премією. Обдаровані учні отримують за кожен предмет по 10 тисяч гривень. Присвоєння звання почесний громадянин нашого міста Ужгород посмертно 17 захисникам нашого міста, які загинули, захищаючи нашу країну. Також по 20 тисяч гривень отримують одразу три лауреати міської премії імені Петра Скунця у номінації «Краєзнавча література» Михайло Сирохман за книгу «Втрачені церкви Закарпаття», Павло Федака за книгу «Закарпатська просвіта» у повістях її діячів та у номінації «Альбомне видання» Ігор Панейко за книгу «Малярство театр».